Сьогодні в нас торт «Молочна дівчинка». Торт, який Максим точно оцінить, тому що він є його улюбленим. Готувати такий торт дуже легко та швидко. Так, це мій улюблений. А знаєте чому? Тому що я люблю більше білі торти, а не шоколадні. Це шедевральний смак. Яйця в мисці змішую зі згущеним молоком. В борошно всипаю розпушувач, перемішую. Борошно в мене вже просіяне, висипаю до яєць зі згущеним молоком та замішую тісто. Тісто виходить таке гладке, блискуче і ось так легко з вінчика спадає. Коли тісто замісите, додайте вершкове розтоплене масло і перемішайте гарно. Я цей момент упустила, тому що не включила камеру. Беру роз'ємну форму 21 см і ось так олівцем малюю коло. Викладаю одну столову ложку тіста і ось так розрівнюю. Але ставимо в духовку 180 градусів, хвилинки 3-5. Коржі цього торта виходять дуже ніжні. Дістали з духовки, залишаємо нехай повністю охолонуть, тоді знімаємо з пергаменту. Коржі спеклися, тим часом приготуємо крем. До крем-сиру додаю цукрову пудру та гарно перетираю вінчиком. І в інший посуд наливаю холодні жирні вершки. Та взбиваю до стійких піків. І вже взбиті вершки додаю до крем-сиру з пудрою. І тепер обережно лопаткою перемішую, щоб крем став однорідний. Крем готовий. Коржі охололи, можна збирати торт. Викладаємо крем-корж, крем-корж. Торт зібрали. Останній корж також змащуємо кремом, але крему ще трішки залишаємо, потім, щоб було чим вирівняти торт. Накриваю харчовою плівкою, ставлю холодильник на ніч, а взагалі достатньо години 4-5 і він пропитається. Я готую з вечора, тому ставлю на ніч. Крем ще залишився, я його виложила в лоточок, накриваю кришкою, ставлю в холодильник. Торт дістала з форми, тепер кремом, що вчора залишала, вирівнюю по можливості зверху і боки. Я зверху прикрашу ягодами лохини, а ви вже дивіться там, прикрашайте на свій смак. Ну ось, тепер точно торт готовий, можна заварювати чай і смакувати. Обов'язково приготуйте, всім смачного!